Відео по ремонту зарядного пристрою. Ось такого китайського. На 48 вольт, 3,5 ампера. Ось так виглядає плата. Зразу видно, що з ним трапилося. Електроліт здувся. Також, коли уважно придивився, то оказалося, що конденсатор також не припаяний. Ось тут. Зібраний зарядний пристрій у нас на UTC-3842, транзистор 10N60, діод UF-1004. І тут встановлений тиристор BT-151-600. Також що у нас є? UTC-358 і якась мікросхема T-6011 в DIB-8. Електроліт по виходу 63-470, по входу 400 на 100, 400 вольт, 100 мікрофарад. 4 діода. Ось як запобіжник виконаний. Ну і все, нічого такого немає. Якщо давайте продзвонимо, що у нас? Діоди. Живий. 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 Транзистор. Живий. Діод вихідний. Живий тиристор. Живий. Замінити електроліт, уважно пропаяти плату, деякі недоліки і все. Може комусь згодиться конфігурація плати. Демонстрація роботи. Електроліт замінили, плату пропаяли, де було не пропаяно. Вольтампер ваттметр по входу. Цей мультиметр демонструє силу струму по виходу, по постійній напрузі. Напругу на батареях показує ось цей мультиметр. Включаємо. Три і сім ампера, напруга 57 вольт, зарядка йде, потужність 260 ватт, вентилятор працює. П'ятдесят вісім вольт. Два світлодіоди світяться червоним кольором. А зараз давайте відключимо, здемонструємо, що батарея зарядилась. Зелений і відключилося заряд. Так, давайте поставимо послідовний якийсь резистор зараз, щоб зменшити силу струму, щоб прилад ввійшов
ось два резистора по 150 Ом в режим стабілізації. Зелений 55 вольт. Зараз чим-то закоротимо. Так. Пішла зарядка. Заряджаємо. Розмикаємо ланцюг. Все. Напруга 55,6 вольта, сила струму впала. Зелений індикатор демонструє, що зарядник перейшов у режим зберігання.